Кліматична угода житиме. Європа засуджує екологічний демарш Трампа. З Україною і на окупованих територіях хочуть жити в єдиній державі. Світові бренди. Тернистий шлях до України. Повний лузер, так сумно, можна було прочитати на будівлі посольства США в Берліні після того, як стало відомо про вихід США з Паризької кліматичної угоди. Так на рішення Дональда Трампа відреагували екологічні активісти. Політики висловлюються стриманіше. Рішення США вийти з Паризької угоди вкрай сумне. І це я сказала ще дуже стримано. Угода залишається наріжним каменем співпраці країн світу. Вона необхідна для досягнення цілей ООН у сфері сталого розвитку до 2030 року. Німеччина, Франція та Італія оприлюднили спільну заяву, в якій висловили впевненість в тому, що Паризька хартія щодо клімату, усупереч бажанню Дональда Трампа, не може бути переглянута. Це рішення нас дуже засмутило, але воно не стало для нас несподіванкою. Ми впевнені в тому, що винесемо цей, поза сумнівом, важкий удар. Але, мабуть, з найбільш емоційною промовою виступив президент Франції Еммануель Макрон. I call on you to remain confident. Я закликаю вас зберігати рішучість. У нас все вийде, тому що ми переконані в необхідності кліматичної угоди. Тому що де б ми не жили, ким би ми не були, ми всі поділяємо цю відповідальність. Зробимо нашу планету знову великою. Make our planet great again. З подачі президента Франції хештег «Make our planet great again» розлетівся по всьому Твіттеру. У німецькій же пресі поруч з розчаруванням і обуренням чутні оптимістичні голоси. Ниття не допоможе. Виведення Дональдом Трампом США з кліматичної угоди – це визнання Сполученими Штатами свого політичного та морального банкрутства. Хороша новина. Далі все залежить лише від нас, а не від Вашингтона. На сайті щотижневика «Цайт» читаємо. Париж живе. США порушує свою обіцянку. Це важкий удар. Але те, що інші країни об'єднуються задля захисту клімату, вселяє надію. Судячи з усього, заява Трампа про вихід США з кліматичної угоди згуртувала Європу. Більше половини мешканців окупованих територій за Донбас у складі України. Про це свідчить дослідження Берлінського центру східноєвропейських та міжнародних студій, який проаналізував громадську думку по обидва боки лінії фронту на сході України. Отримані дані заперечують поширений міф про те, що українській владі та суспільству не варто боротися за повернення захоплених територій, бо їхнє населення, мовляв, абсолютно проросійське. Так, 35% мешканців так званих ДНР та ЛНР бачать майбутнє регіону у статусі автономії у складі України, а майже 21%, як і раніше, в межах Донецької і Луганської областей. Загалом понад 55% населення окупованого Сходу за Україну. Натомість приєднатися до Росії хотіло б менше половини – 44,5%, причому більшість з них – за автономію у складі РФ. На противагу цьому серед донечан зі звільнених територій мріють про Росію менше 9%, а 91% – переконлива більшість – вважають Донбас українським. Проте є питання, щодо яких обидві частини Донбасу солідарні. Це несприйняття курсу на вступ України до Європейського Союзу та НАТО. Проти членства в ЄС 72% мешканців підконтрольних Києву територій та майже 82% непідконтрольних, за суттєво менше. До НАТО на сході України ще менше симпатій. За членство України у цьому військово-політичному альянсі 17,5% донбасців зі звільнених районів і майже 7% з поки не звільнених. Проти – аж 82,5% та 93% відповідно. Радше об'єднує жителів Донецької і Луганської областей і ставлення до Мінських угод. 45% тих, хто живе під владою сепаратистів, і 35% жителів неокупованого Донбасу байдуже до домовленостей. По обидва боки лінії розмежування люди більше вірять у Мінськ, аніж не вірять. Цікаво, що повністю підтримують Мінські угоди більше жителів окупованих регіонів, аніж неокупованих. Для свого дослідження німецькі фахівці обдзвонили та розпитали загалом по 1200 людей по обидва боки лінії вогню.
Німецькі дослідники запевняють, що провели опитування за усіма міжнародними стандартами. Утім, визнають, що не знають, за яких умов на запитання телефоном відповідали люди, що перебувають на окупованих територіях. Висновок Центру східноєвропейських та міжнародних студій. Попри війну, жителі розділеного Донбасу мають схожі погляди з багатьох питань, які відрізняються від позицій населення в інших регіонах України. Крім того, донбасців значно більше усього об'єднує, аніж роз'єднує. IKEA, Apple Store, H&M та Subway – відомі світові бренди. Приміром, IKEA має магазини в 51 країні світу, магазини H&M відкриті у 49 країнах, а кафе Starbucks – у 65. Ці компанії зацікавлені також і в українському ринку, одначе поки що сюди не поспішають. І причин тут кілька. Економічна нестабільність, повільне зростання економіки, а ще високий рівень корупції та низька купівельна спроможність українців. Але бізнесові перемовини тривають. Рішення Стокгольмського арбітражу у суперечці між «Газпромом» і «Нафтогазом» стало несподіванкою, у тому числі для експертів у Європі. Вони вважають, що це перемога Києва, але також кінець доби політичних та бізнес-еліт, які наживали статки і заробляли вплив на газових контрактах з Росією. Мало хто очікував, що Україна виграє справу. «Газпром» подав позов і був досить впевнений у своїй позиції. Це велика приємна несподіванка для України, що вона не має сплачувати кошти і думати, як покрити потенційні претензії. Цей історичний вердикт, переконаний Еш, сприятиме рівновазі між «Газпромом» та споживачами російського газу. Хоча це і на користь Європі, він не вважає рішення політично вмотивованим, адже ухвалювалося воно на підставі економічних та правових аспектів. З цим згоден і експерт Центру Разумкова Володимир Омельченко. Вердикт арбітражу, на його думку, перевів питання закупівель російського блакитного палива з політичної в економічну площину. Це для України надзвичайно вигідно, коли ціна на природний газ залежить не від політичних аспектів, а від чисто ринкових. Таким чином і ламаються і корупційні механізми, тобто які існували між можновладцями України і Росії. Ще один такий важель впливу Росії на Україну, фактично він зникає. Від цього рішення, на його думку, виграють також пересічні українці. Адже рішення на користь «Газпрому» лягло би важким тягарем і на них. Йдеться про десятки мільярдів доларів, які залишаться в українському бюджеті. Конкретні суми компенсації за позовом судді в Стокгольмі мають оголосити приблизно за 2 місяці. Утім, вже нинішня ухвала вкотре засвідчила, що Київ здатен протистояти економічній та політичній експансії Кремля. Ось так уже більше півстоліття мешканка села Нижній Бистрі, що на Закарпатті, долає річку, коли треба до магазину за продуктами. Так муку покладу у корито, та й сама сяду на тото, на муку. Та так перетягнуся. Тяжко. Найближчий міст за 5 кілометрів. Літній жінці йти півгодини важко. Один варіант – скористатися винаходом свого чоловіка. Правда, треба докласти чимало зусиль. Христина Росоха до висоти вже звикла, хоча й досі боїться впасти. З корита вже зривалися селяни, і така подорож закінчувалася інколи трагічно. Тому дітям самим переправлятися не дозволяють. Узимку ж, коли засніжиться, пані Христина сидить місяцями вдома. Що-то мусила пересіяти, так як медвідь у гаворі.